Справа в тому, що приміщення, до якого відноситься цей балкон, є приміщенням готелю «Катерина» і відноситься до приватної власності. Власники готелю, зважаючи на те, що було декілька випадків обвалу карнізу та незадовільного технічного стану самого балкону, вирішили забезпечити таким чином збереження хитких елементів і запобігти нещасних випадків серед громадян та відвідувачів нашого міста. Документом, що регламентує самими власниками і ініціює їм якісь реставраційні роботи, є укладання охоронного договору. Наше управління зробило запит до обласного управління з питань охорони культурної спадщини про наявність такого договору. І якщо буде з'ясовано, що такий договор був укладений, то згідно цього договору обласне управління буде ініціювати проведення реставраційних, там першочергових реставраційних заходів щодо збереження цього балкону та проведення там протиаварійних робіт.